Продовжуємо марафон. І зараз до нашого ефіру долучається Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Ну і звісно, найперше питання: як по суті змінилася робота українського парламенту за ці вже 101 день війни? Чи вдалося парламентаріям подолати політичні розбіжності заради перемоги? Звичайно, заради перемоги ми бачимо, що об'єднується буквально весь світ навколо України, тому іншого, скажімо так, вибору, крім як об'єднатися і відсунути певні політичні протиріччя, звичайно, парламенту не було, і ми досить оперативно це зробили. І більше того, ми це зробили ще до вторгнення, ще в 20-х числах лютого ці процеси почалися фактично. Ну і парламент перейшов на таку постійну роботу в режимі сесії, це вимоги закону, коли починається воєнний стан, який ми ввели указ президента прямо буквально через годину після перших ракетних обстрілів 24 лютого. Відтоді ми працюємо постійно в сесійному режимі, час від часу збираємось, приблизно один раз на тиждень, інколи частіше, інколи рідше, і приймаємо дуже багато законів, які потрібні для того, щоб активізувати нашу діяльність економіки, перевести країну на такий режим воєнного стану, багато процесів економічних, соціальних. Багато прийняли звернень, постанов та різного роду актів щодо звернення до колег з усього світу, до парламентів світу, щодо визнання тих подій, які були в Україні геноцидом, щодо виключення Російської Федерації з усіх можливих організацій міжнародних. Кілька постанов по санкціям прийняли. Ну і паралельно парламент став виступати певним таким майданчиком для дуже серйозної міжнародної дипломатичної роботи. У нас на теренах парламенту або офлайн, або онлайн виступало вже дуже багато лідерів світових, президенти Польщі, Словаччини, прем'єр-міністр Великобританії, Голландії, Нідерландів, спікери дуже багатьох європейських країн у нас були. Тобто парламент працює, і парламент з народом в цей непростий момент, як це і має бути. Ну, якщо говорити про закони, прийняті від початку повномасштабної війни Росії проти України, які б ви виділили, ну, як найважливіші, найключовіші? Ви знаєте, ми більше 150 актів прийняли, там важко сказати, які з них найважливіші. Вони всі важливі. Звичайно, це зміни до державного бюджету, які ми приймали вже неодноразово. Вони спрямовані на те, щоб зараз повністю переписати, переверстати бюджет на воєнні русла, на військові русла. У нас зараз дуже величезні витрати бюджету, які нам допомагають гасити наші міжнародні партнери. Звичайно, це економічна складова. На початку війни ми фактично позбавили український бізнес податків, тобто ввели дуже-дуже лояльну податкову систему. Ми бачимо, що незважаючи на це, навіть за цей місяць є майже 100% виконання по податкам. А це і скасування на мит на все, і зокрема на автомобілі, завдяки чому зараз армія і просто люди теж наповнюються, зараз країна можливістю пересуватися. Це дуже багато різних змін точкових, які пов'язані з армією, з нашими військовослужбовцями. Це кілька разів ми допрацьовували наше законодавство про територіальну оборону з тим, щоб і могли б отримувати статус учасників бойових дій наші військовослужбовці територіальної оборони, і щоб було все правильно документально оформлено. Там дуже багато працювали над гармонізацією у сфері кримінального права, тому що, на жаль, ті злочини, які трапились за останній час в Україні, вони потребують дуже серйозного прискіпливого дослідження з боку Міжнародного кримінального суду, міжнародних прокурорів. Ці всі колеги прибувають в Україну, вони працюють разом з нашими колегами, але треба розуміти, що потрібні були певні реформи законодавчого поряду.
Пане Олександре, ми знаємо, що напередодні ви були в Миколаєві. Якщо можете, звісно, розкажіть про цілі поїздки та про ваші враження. Я відбував дуже важливу місію, скажімо так, частково за дорученням міністра внутрішніх справ, скажімо так, ми разом з ним в контакті ми працювали з паном Монастирським і військово-політичне керівництво країни. Я нагороджував наших службовців Державної служби надзвичайних ситуацій, Державної прикордонної служби, Національної поліції та Національної гвардії України. Відвідав головне управління ДСНС Миколаївської області, подивився, як працюють, з чим працюють, послухав, записав, занотував, які є задачі до нас з боку спасателів, наших рятувальників, тому що зрозуміло, що на передовій фактично зараз Миколаїв є у нас таким дуже прифронтовим містом, дуже близько до фронту, постійні обстріли, постійні атаки ракетні, і, звичайно, там якраз рятівники працюють на 100%. Також був на блокпості національної, яку Національна гвардія України тримає, не буду казати де, але це було, скажімо так, на дуже короткій відстані від тієї сторони, від найближчого блокпосту росіян. І, звичайно, там, як то кажуть, ворог не пройде, тому що дуже серйозно наші блокпости утворені. Взагалі, наша оборона, вона дуже міцна, і фактично ми бачимо, що за 100 днів спроб прорватися з миколаївського боку було дуже багато, але всі вони не увінчалися успіхом, тому що дуже серйозна оборона там є. Звичайно, говорив з хлопцями, обговорювали, слухали їх, розповідали їм, що ми робимо на дипломатичному полі. Ну, а далі поїдемо до колег в інші країни, наші партнерські, будемо розповідати те, що нам сказали наші службовці на передовій. Таким обміном займається парламент, зокрема, і останні кілька тижнів. Це пов'язано з нашим дипломатичним, євроінтеграційним зараз поступом, який дуже активно. Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову і, звісно, за вашу роботу. Переказуйте привіт колегам по Верховній Раді. Це був Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. У нас на зв'язку. Дякую вам.